Про важливість психологічної реабілітації і не тільки для військових поговоримо зараз із кваліфікованим психологом з великим досвідом. Наталія Ломоносова з нами на зв'язку і готова долучитися до ефіру. Пані Наталю, я вас вітаю. Всім вітання. Привіт. Отже, реабілітація військових. Насамперед, чи готова наша країна к такому великому виклику? Тому що я знаю, що в нас навряд чи є така кількість психологів, які спеціалізуються от саме на військових. Це дуже класне запитання. Розумієте, психологів у нас багато. І людей, які співчувають і хотіли б допомогти, нам достатньо, але нам треба навчити наших спеціалістів працювати конкретно із ПТСР. Бо це щось окреме таке, розумієте? І є вже технології, і є протоколи лікування, які вже доказані науково, які ефективні, і це буде тримати там не 5 років, як раніше, там, розумієте, бо людина ж вона втомлюється від того, що вона намагається вилікуватися. Ага. А коли це можна зробити там за 10-12 сесій? Я знаю, що є безліч методів роботи із травмованими психологічно, цей спорт, якась арт-терапія, нейрофідбек, багато іншого. От які способи найдієвіші, на ваш погляд, враховуючи травматичний досвід саме війни? І чи все індивідуально підбирається? Ні-ні, от, а те, що ви сказали, спорт, ну, як то кажуть, він добрий, арт-терапія – нічого проти не маю, але для лікування ПТСР потрібно медикаментозне лікування обов'язкове. Це вже потрібно до психіатра звернутися, правильно, за медикаментами? Так, мабуть, але ну давайте зараз з психологічної точки зору. Зрозумійте, це настільки серйозне травмування, що потрібні будуть ліки, бо вони працюють. Але ж тільки медикаментозна без психотерапії – це на 50% не той ефект. Отже, медикаментозна терапія та психотерапія. І у цій психотерапії потрібно не тільки стрес-дебрифінг, який нам зараз роблять, там збирають групи, там розповідати. Але перш за все, це експозиційна терапія. ПЕТ називається, пролонгована експозиційна терапія, плюс VR. Бо ці технології, якщо їх поєднати разом, вони дають самий високий ефект лікування від ПТСР. VR, давайте розшифруємо для глядачів. Віртуальна реальність. Тобто це перенесення в віртуальну реальність хворого, так, пацієнта? Зрозумійте, ПТСР – це травма. І вона лікується, найбільші симптоми, там, основні симптоми – це уникання. Людина не хоче не згадувати, не бувати, вона хоче забути це. І тому люди не звертаються до психологів, там є стигма така, особливо у воєнних, там тобі поплавило мозок і все таке інше. То перше, що ми маємо зробити, це якось зробити так, щоб людина могла легко, безкоштовно та анонімно знайти собі допомогу. Це перше. Друге, лікування має бути, бо це емоційна травма, і вона лікується краще, якщо ти поміщаєш людину знов у цей досвід, але у безпечному середовищі. Розумієте? Бо якщо з людиною просто розмовляти, як це робилось раніше, людина буде уникати тих моментів, яких вона там не хоче згадувати, але або боїться, або вона забула, бо є таке блокування пам'яті і все таке. VR – це середовище, в якому відражається людина, оказується прямо у тому досвіді. Але поряд терапевт, людина розуміє, що це гра, як симуляція. І сесія за сесією вона переробляє цю емоційну травму.
за допомогою терапевту. Тобто треба зрозуміти, не VR лікує, а терапія, протокол лікування. Терапевт має знати, що треба казати, як казати, в якої послідовності, як людину вести там. Терапевт може контролювати та інтенсивність впливу і все таке інше. Плюс біофідбек, який показує пацієнту, що він все легше і легше реагує на ту саму ситуацію. Для того, щоб психіка, як то каже, як ми кажемо, з'їла цей досвід, розумієте? Угу. А як це довго може бути? Тому що бійці, деякі, попри роботу з психологом, все одно кажуть, що вночі воюють. Ну, як то кажуть, сниться їм це все. Да. Тому що це основні симптоми ПТСР. Труднощі з контролем гніву, кошмари і флешбеки. Коли там на тебе палюють твої спогади. От коли ти розслабився, хоп, вони тебе захватили. А відчуття несправедливості, аутоагресія. Але саме найгірше – це гіперзбудження, яке людина ніяк не може розслабитись. Тому вона – алкоголізація, наркотизація, депресія, суїциди, домашнє насильство, людина не може працювати і таке інше. Я не хочу лякати, знаєте, але це дуже серйозна… Це дуже серйозно. І ми маємо працювати не тільки з військовими, бо військові, ну, це перш за все люди, але ж точно так же травматизовані люди – свідки, бо людина також може травматизуватися, коли вона бачить це, або може чути про те, що трапилося, або бачити те, що трапилося з рідними або з іншими людьми. Це може так само впливати на психіку і травматувати її. Отже, це військові, цивільні, професіонали дуже. Це журналісти, поліцейські, ті, хто рятують, аварійно-рятувальні служби, медики, психологи. Вони всі потребують такої самої, як ми кажемо, супервізії, тобто працювання із самим собою теж, щоб спеціаліст працював. І ще біженці і діти. Так, давайте про дітей трохи пізніше. Зараз закінчимо з військовими. Окрім того, що їм потрібна психологічна допомога, їм потрібна соціалізація. Так, можливо, і від нас залежить велика частина їхньої психологічної адаптації в цивільному житті. І от як знайти спільну мову, так, цивільним і військовим? Тому що все одно ми розуміємо, що ті, хто не був на передовій, вони навряд чи зрозуміють тих, хто пережив ці жахіття війни ось просто там. Ну, слухайте, я думаю, повага та благодарність тим, хто вийшов вперед захищати. Якщо військові будуть відчувати від нас це, просто відчувати, що ми поважаємо їх і дійсно від всієї душі благодарні їм, я думаю, це буде здорово, ну, це має бути. Але зрозумійте, вони такі ж самі люди, вони хочуть повернутися до соціального життя. Вони хочуть, але от я вам скажу, наприклад, найчастіше з військовими як? Їх психіка, або якщо вони там професіонали, були підготовлені, вони легше це там переносять, да, там самі там воєнні дії. Але коли вони повертаються, і коли вони розслабляються і оказуються вдома, от тут психіка може більше не контролювати ці страшні там спогади, ці страшні емоції, і вони можуть піднятися. І тоді у людини з'являються симптоми. Ломається сон, перевозбуждення, гіпербдітельність, гнів. Ламаються відносини, це перше, що відбувається. Людина не може працювати, бо вона не спить, їй приходиться пити, і так само, тобто вона не може працювати, і ми так називаємо, коли соломинка зламала хребет верблюду. Ось що, тобто вони там все витримали, а потім до мирного життя приїхали, а вдома вони, наприклад, не можуть заробляти, не можуть кормити свою сім'ю, або там якийсь там розвод, або якесь там щось таке домашнє. І оця краплина зверху, і все. І в людини щось ламається, і в неї починаються симптоми, які вибивають її із мирного життя. Він не може працювати, він не може спілкуватися з людьми, він втрачає друзів, він втрачає родину.
п'є, депресія, суїцид. Страшні речі ви розказуєте, але ж добре, ми розуміємо, що в такому випадку потрібно звернутися до психолога. Але багато хто просто соромиться звернутися до спеціаліста. Ну, мовляв, я сильний, я впораюся сам. От як можна таку людину переконати в зворотньому, не знаю, як його рідним вплинути, допомогти йому? Якщо ви бачите, що ваш рідний уникає спілкування, або от є там два таких основних симптома, або людина реагує уникненням, не хочу про це розказувати, не хочу про це думати, навіть не питайте мене, це знак, або навпаки, пережовування, коли людина тільки про це і хоче говорити, і вона травмує всіх інших, розумієте, постепенно ніхто не хоче з ним спілкуватися, або вони збираються у кружочки, де п'ють, і там один з іншим так діляться там спогадами. Отже, якщо ви замічаєте, що людина не спить, що людина стала пити, що людина уникає лікування, що щось ламається, то просто порадьте людині, що це потрібно. І нам всім треба, от ця псевдосмілость, вона нам не потрібна. Треба прийняти реальність, що є те, що травмує психіку, і психіці буде потрібно лікування. Бо ця емоційна, бо ламається емоційна система. І в людини починаються або тривожні розлади, або депресивні розлади. Вона не може радіти. Може наступити таке емоційне онемія, тобто нечутливість емоційна. Так? Розумієте? І ті, хто рядом, ті, хто поруч, вони мають бути, відчувати, співчувати, якось бути емпатичними і бути дуже вежливими, ага. Я би так сказала, щоб цю стигму нам убрати, бо це про стигму, розумієте? Коли це там соромно, що тебе травмувало, що ти там временно там загубив якісь свої там здібності. Це нормально, і просто треба полікуватись. І добра новина, я ще хочу підкреслити це, не бійтеся, бо є зараз технології, і я сподіваюся, що ми на державному рівні це все організуємо і привеземо, бо зараз наука доказала, що можна, і технології плюс спеціальні протоколи, ми можемо лікувати ПТСР дуже швидко. Зрозумійте, 12 сесій або 5 років, наприклад, або 10 років, розумієте? А якщо не лікувати, так, десь якось травма компенсується, але потім вона може ще вистрелювати, щось трапиться у житті, і людина буде реагувати там втратою сну, возбудимостью, повишений старт рефлекс гнівний, тобто чоловік вдруг чуть-чуть дає сильну гнівну реакцію, яку не може контролювати. А от як? От це, мабуть, найголовніше питання. Як обрати психолога? Адже, вибачте мене, терапевти, знаєте, вони працюють за якимось протоколом, да? Лікувати таку хворобу ось такими ліками потрібно. Найчастіше це працює. Там стільки-то днів потрібно лікуватися. Ви ж працюєте, можна сказати, з душею, головою пацієнта. І туди треба достукатися, треба увійти в довіру до цієї людини. Тож як обрати для себе психолога, якому ти довіришся? Це якась, магія з першого погляду, чи як це працює? Та ні, не магія. Дивіться, зараз психологи всіх шукають через інтернет. Тобто ви його гуглите, потім ви дивитесь образування, це обов'язково. Тобто воно має бути там вищим образованням, плюс спеціалізоване обучення іменно по ПТСР, іменно по роботі з травмою. Це второе. Третій момент – це душевний контакт оцей. Розумієте, і так, дійсно, може бути суперпрофесіонал, але немає довіри чи щось, але перша сесія вам це покаже. Але найголовніше, там потім, звичайно, ціна, бо там хтось там не може платити, хтось як. І ще один момент. Терапевт не має бути травмованим сам. А в нас, розумієте, самі терапевти травмовані. Це в Україні зараз, я думаю, складніше знайти. Так.
От, ну я вам скажу, наприклад, я зараз працюю на благодійну організацію, я сама безкоштовно консультую людей завдяки цій благодійній організації. Це моя робота така зараз. Я працюю з біженцями. Тобто знайти терапевта можна. Дякую. Але нам треба робити інше. Ну от я вам повинна сказати, так, знайти можна, не бійтеся, але нам потрібно на державному рівні зробити систему реабілітаційну, тобто зібрати терапевтів, які хочуть, обучити їх спеціальним технологіям, як працювати конкретно з цими проблемами. Бо психологія, вона велика, є те, є сє, різні там, як то кажуть, направлення, хто-то психоаналіз, хто-то що-то іще. Розумієте, нам треба працювати із ПТСР, працювати з різними групами, цьому навчити людей, дати їм технології і це зробити як центри, так як в інших країнах, як в Америці, наприклад. І ці реабілітаційні центри, вони ще мають таку систему, тобто будь-яка людина може зайти в інтернет, знайти анонімний такий опросник, себе опитати сама, і цей опросник йому скаже, чи є в тебе ПТСР, чи в тебе нема, і де знайти допомогу. Безкоштовно, анонімно, легко. Щоб це не було важко, бо так, в мене там є симптоми, але як мені знайти терапевта, щоб це все не тягнулося. Нам треба це все організувати, нам треба прийняти проблему і вирішити її. Бо рішення є. Ну і я думаю, що професія психолога, який працює з воєнними травмами, буде і в майбутньому також затребувана, тому що ми знаємо, що ПТСР іноді дає про себе знати за рік, два або і навіть за 5 років. Тому це, на жаль, проблема, яка буде через війну в нас ще довгі роки. Я вам дуже дякую за практичні поради, за цікавий діалог. Наталія Ломоносова, психолог, була з нами на зв'язку. Марафон.